Уже другу добу страйкують гірники шахти Бужанська. Ще 27 листопада робітники другої та третьої змін відмовилися підніматися на поверхню та залишилися під землею. Згодом до них приєдналися їх колеги з інших змін. Станом на сьогодні на глибині 376 метрів перебувають близько 60 гірників. Деякі шахтарі сидять там ще з неділі, а деякі додаються, відбавляються, ну, розумієте, в кожного ж є і діти, і сім'ї. З ними сидить медсестра, до них періодично спускаються в першу і в третю зміну височовські робітники, перевіряють їм тиск, перевіряють їхнє здоров'я, і вони сидять далі. Основна вимога гірників – виплата заробітної плати і забезпечення нормальних умов праці. Адже на сьогодні виплачено лише 10% зарплати за вересень. Ще гірша ситуація з працівниками так званої непромислової групи, які отримали лише 60% належних їм виплат за серпень. Загальна ж заборгованість перед шахтарями становить понад 16 мільйонів. Ситуація була прогнозована, тому що шахтарі часто не отримали заробітну плату. Яку частину так, але питання в тому, що виплачуючи яку частину, значить, зразу не виплачують всього, тому що є так звана промгрупа, це шахтарі, які працюють безпосередньо під землею, є непромгрупа, так звана контора, які отримують ще менше. Тобто стараються перш за все закрити борг перед шахтарями, які працюють безпосередньо під землею. До слова, гендиректор державного підприємства «Волиньвугілля», під керівництвом якого знаходиться шахта Бужанська, перебуває у відпустці, що значно ускладнює ситуацію. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.